з'явилася інформація відкритого доступу, яка свідчить про те, що так званий російський військово-промисловий комплекс в даний час працює над проєктом міні-ракетної системи залпового вогню, яка буде використовувати реактивні снаряди С-8. Платформою для майбутньої системи обрали бронеавтомобіль «Тигр». Ця ініціатива стала відома під час широко висвітленого візиту міністра оборони так званої Російської Федерації на підприємства військово-промислового комплексу в Тульській області, що на Росії, де вперше було представлено так звану новітню ракетну систему «Відродження», що базується на системі дистанційного мінування «Земля-ДЛЕ». Наразі технічні характеристики цього конкретного проєкту залишаються невідомими, але відомо, що окупанти також працює над принаймні двома проєктами «Мініградів» на базі бронемашини «Тигр». У 2013 році була проведена перша презентація системи «Мініград» на базі «Тигра», яка мала 20 направляючих і можливість встановлення 81-мм або 105-мм реактивних снарядів. Відстань пострілу варіювалась від 2 до 10 кілометрів, а боєзапас склав 80 снарядів. Другий проєкт міні-ракетної системи залпового вогню на базі «Тигра» був представлений бразильською компанією МЕКДЗІ у 2017 році під назвою «Армадило УТА-2». Система була розроблена для реактивних снарядів калібру 70 мм, а також планувалася версія для 105 мм і 122 мм снарядів. Проте випробування в 2019 році вже використовували шасі HMMWW, а не «Тигра». Подальша доля цього проєкту залишається невідомою. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.